2022 став роком випробувань і для нас, медійників. Попри війну, на інформаційному фронті ми з вами 24/7. Однак, як і мільйони українців, через ракетні атаки росіян працюємо в умовах відсутності електроенергії. Ми, як і всі, змушені підлаштовувати плани під графіки, а в більшості випадків плани змінювати, бо графіки не працюють. Як би дивно не звучало, але ми призвичайлися до нових реалій. І як би окупанти не намагалися нас морально виснажити, нам ще вистачає запалу і на роботу, і на жарти. Попри труднощі, зберігаємо оптимізм та непохитну віру в перемогу України. Про досвід роботи без генераторів та заживлювачів, при свічках і без зв'язку. Дивіться далі. Етюди з нашого журналістського життя під завісу 2022-го. Що таке сидіти по кілька годин у темряві, ми, як і всі українці, відчули наприкінці жовтня. Після перших ракетних обстрілів рашистами енергосистеми країни, тоді стало очевидно, доведеться виживати в умовах нової реальності – без світла. З того часу ми навчилися працювати при свічках та ліхтариках. Фарбуватися при накамерних світильниках волосся не будемо лечити. Та телефонних світельцях. Віка, покажи, в яких условиях ми красимося. Що напиши, що на ефір. Домовлятися з телефоном про зв'язок. Ну, пожалуйста, пліз. Та писати тексти, поки в тонусі ноутбуки. Психологи запевняють, після такої терапії діти стають більш комунікабельними, зникає страх та напруга. Однак напруга дається в знаки, коли світло зникає у прямому ефірі. Бачите, прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гробенчук. І наразі говоримо про нерухомість, яка прийшла у цьому. Це питання бентежить і команду сайту «Відкритого». У мене слабо прогружається інтернет, я не можу поставити новості з цього. Та попри темряву і кепський зв'язок… Та все одно треба видати це. Ну, видати. Ну, так зараз би видати, це було б добре. Сидіння з сервером втерено. Редакційний чат перетворився на перекличку. Світло вимкнули, світло увімкнули. О 6-й світло вимкнули, а об 11-й увімкнули. 5 годин без світла. От як можна так працювати? Схема відключення електрики з пантеличуєм. Частенько світло зникає не тоді, коли обіцяли графіки. Ви мене слышите или нет? У мене як у чоловіка, який виключає світ. Цей графік можна засунути в Согласен. Та такі радикальні методи не наші. У моменти знеструмлення ми практикуємо релокацію робочих місць. Одні працюють у пунктах незламності. Йшла яка? П'ята, шоста година монтажу. Другі мовлять з інших регіонів, як то наша львівська спецкор Лада Донець. Зараз світла немає, тому йду шукати заклад з генератором. Добре, що зараз в доступі вже є кілька мап, де можна глянути, які є місця зі світлом та зв'язком. Час при свічках не позбавлений шарму та атмосферності. А вам додати романтики? Праця під мерехтіння вогнику наводить на потаємні думки. Кохайтеся, поки немає світла. Ми договорні. У темряві просинається апетит. Така атмосфера розполагає на покушати. Готові вечеряти й холодним. Дуже смачно. При світло ще смачніше. Так, а ну прекратіть, говорить про жарену картоплю. Поки думки зігріває смажена картопля, тепла в охололому офісі додає кожушина. Це одягнути в кожухи, без світла. Працюємо для вас, шановні наші глядачі. Це не кожухи, це дорогостояща шубка. Дехто у браку світла бачить можливість покуняти. А дехто негає часу, коли світло з'являється. Зато волосся чисті. Юра, треба закупити тазики. Тож навіть за найгіршою ситуацією ми смакуємо життя. А я вот это хочу. А вот это тоже. Та не занепадаємо духом. З голубого ручейка начинается ріка, ну а дружба начинается с улыбки. Не сработало. Іначе діти радіємо, коли по дротах знов мчить електрика.
У потемках з телефоном, що розряджається, ворог бачиться ясніше. І навіть у пітьмі жага до свободи залишається незмінним символом українців. Це те, що важливіше за тепло, воду і світло. Відсутність світла не зламає українців, бо світло в кожному з нас. Тримаймо стрій, ми мужня країна, Україна. Бути мужніми і у 2023-му, навіть серед війни і темряви, помічати красу. Вам бажають Валентина Максимович, Юрій Смирнов, Ярослав Засоба та вся команда. Open News, телеканал відкритий.